Я пам'ятаю Катю, яка їздила в дитячі табори. Катя вже лідер молодіжного служіння. Я пам'ятаю, як Богдана забирали з роддому, а він вже у нас закінчує старшу групу недільної школи. І Соломійка закінчує. Тому, будь ласка, вийдіть сюди. Ми хочемо вас привітати. Давайте так, між мною і Катю. Сестра Свята Семченко, яка вчила їх так само в старшій групі, зараз ще в Новограді. Вона разом з вами, вона вас любить і з радістю би стояла тут. І хочу вам декілька слів сказати. Знаєте, от внучка прийшла до бабці, спиталася, що найстрашніше в житті. І бабця сказала, найстрашніше не встигнути прийти до Бога. Я вірю в те, що ви дійсно щиро прийшли до Бога і що ви дійсно щиро Його любите. І завжди в недільній школі моє серце, знаєте, в молитві завжди прагнуло, щоб те, що ми з вами говоримо на уроках, щоб це не лишалось для вас теорією. Щоб ви завжди цим керувалися в своєму житті. І завжди пам'ятайте, що з Богом ви ніколи не одинокі. Знаєте, якщо людина має мільйон друзів, але не знає Бога, вона дійсно одинока. Але у вас є той, який буде завжди поряд з вами. Тому ми щиро дякуємо Богу за вас. Вітаємо вас з закінченням недільної школи. Ми хочемо подарувати вам такі грамоти про те, що ви закінчили недільну школу. Вони мають однаковий текст. Нагороджується Плахтина Соломія, відповідно, Богдан Мархєва за успішне закінчення навчання у недільній школі Християнської Євангельської Церкви Гефсиманія з подальшою рекомендацією до активної участі у підлітково-молодіжному служінні. І сьогодні ми вас передаємо молодіжне служіння. Служіть, це служіння. І хочемо, щоб ви про це пам'ятали, і хочемо подарувати вам подаруночки. І дівчинка. А це ще вам нагрудний знак. Бачите, тут написано «Зберігай спокій і молись за Україну». Це тобі не пам'ятає. Я ще хочу сказати, знаєте, коли ну, в сільській освіті діти, коли випускаються зі школи, в них є такі періоди, вони знаходяться ніде. Оце літо, де вони ніде, ще й вже в школі, ще ні в коледжі, ні в університеті. Так от, ви зараз ніде. Тобто те, що ви випустили з недільної школи, це так. Але щоб якби, не попасти, якби, щоб поступити в молодіжне служіння, треба пройти декілька іспитів. І сьогодні ввечері на 18:00 у нас буде молодіжне служіння, якби посвята тих молодих людей молодіжне служіння. І вже ввечері, десь, думаю, годинка 20, ви будете офіційно членами молодіжного служіння. Тому молодь, сьогодні на 18:00 у нас служіння. Всі запам'ятали? Всіх чекаємо. Жерма, давайте встанемо і помолимося за цих молодих людей, щоб Бог завжди їх в моєму житті. Отець Небесний, Боже милостивий, дякую тобі за Богдана, я дякую тобі за Соломійку, Господи. Я прошу тебе, Батько, просто дай їм мудрості триматися за тебе все своє життя. Господи, дай їм мудрості не піддаватися спокусам. Боже, нехай дійсно їхнім наставником буде Господь, а не щось інше в їхньому житті. Господи, тримай їх, оберігай, захищай, Господь. І молодь,